Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гостя студії сьогодні пані Діана Клочко, мистецтвознавиця і перекладачка. Вітаю вас, пані Діано. Доброго дня. Дуже просте і складне запитання, напевно, одразу, але мені здається, що дуже, дуже актуальне. Кожен з нас, очевидно, має власну думку про мистецтво, як і про політику, футбол і здоров'я, але про мистецтво теж. Тобто ми всі можемо висловити свої думки про того чи іншого художника, про його картини, про письменника, про музиканта, про актора і так далі, знаючи дуже і так далі. Для чого взагалі потрібна така наука тоді, як мистецтвознавство? Я не знаю, чи ви себе колись про це запитували, але вам, очевидно, доводилося не раз зустрічатися із такими аматорами, як я, які казали, мені не подобається і це не мистецтво. Оце основний аргумент. Мені це не подобається, отже, цього не існує. Так? Або мені це подобається, тому це прекрасно. Це основний аргумент. Мистецтвознавство, воно є якраз для того, щоб цю аргументацію все ж таки розширяти. Щоб деякі люди могли пояснити, чому подобається, чому не подобається. І чому, наприклад, одна і та ж сама картина, чи виставка, чи явище, чи епоха, чи стиль в якийсь момент життя подобається, а потім раптом вона перестає подобатися. Адже наші смаки змінні. І наше ставлення до того чи іншого художника, чи до того іншого зображення так само не є постійним. Про це мало задумуються, але насправді так воно і є. Тому що в дитинстві ми до чогось можемо ставитись байдуже, а потім нам відкривається сенс. А що їх формує, наші смаки? Оце найскладніше питання, на яке ні мистецтвознавство, ні естетика взагалі не має відповіді. Так? Тому що сказати, що їх формує соціум, в якому ми живемо, так? Чи середовище, чи те, що ми читаємо, чи те, що ми дивимося, це не сказати нічого. В цьому сенсі це така софістика, тому що виходить тоді, що ми залежні від середовища, так? І якби немає нашої волі, знову ж таки, естетично. Я все ж таки вважаю, принаймні роки підтвердили, що сам контакт з творами мистецтва формує наші смаки. Тобто люди, які мало контактують з творами мистецтва, просто мало контактують, в їх житті немає цих контактів. Вони контактують з іншими людьми, вони контактують з предметами побуту, вони контактують з гаджетами сучасними і так далі, а не з творами мистецтва безпосередньо. Це формує людей. Тобто, якщо в нашому житті є там велика кількість предметів мистецтва, саме не ширвжитку, а мистецтва, так, і безпосередніх, не репродукцій, не копій, а оригіналів, це тоді змінює нас. І тут наступне таке ж запитання, яке ви, очевидно, вже передбачили, про те, що, а що таке мистецтво, а що таке не мистецтво. Так. Це вже більше б'ються над цим, напевно, самі митці або ті, хто ними себе вважає. Який критерій? Так. Починаючи з епохи кінця 15 століття, критерієм єдиним є те, людина згодна платити за якийсь твір дуже великі гроші. Згодна вона цей твір ввести в свою колекцію. Так? Тобто твори мистецтва – це ті, хто знаходяться в якійсь колекції. Зрозуміло, що це ідея, яка веде до музеїв. Страшні речі ви говорите, пані. На жаль, це так. Спочатку були приватні збирачі. Ті люди, які збирали свої колекції, тобто збирали свій стиль, да, формували оцей стиль предметів, серед яких вони і жили, з якими вони спілкувалися. На жаль, це так. Спочатку ці приватні люди, а потім уже державні установи, чи приватні музеї, чи великі збірки. Такі, як національні збірки, це формували. Утилітарність не суперечить мистецтву в даному утилітарність? Випадку. Так. Ви знаєте, колекція амфор в якомусь музеї, а амфори – це були пляшки античного світу. Так? Тобто це було утилітарне настільки, навіть глечики є більш складними витворами, ніж амфори. Але зараз колекцію амфор мати в якомусь музеї – це володіти великим багатством і володіти дійсно творами мистецтва, хоча це був ширвжиток. Чи користуєтесь ви, зокрема, і ваші колеги, мистецтвознавці, такими термінами, як добре і погано? Ні.
Немає поганого мистецтва і немає доброго мистецтва. Є речі, які виходять за рамки мистецтва. Так? Тобто вони не є в рамках мистецтва як такого. Арс, ну, мистецтво. От, тобто, оце і є, ну, якби сито. Так? Те, що є мистецтвом, а те, що нема мистецтвом. Але знову ж таки, треба сказати, що кожна епоха це сито підбирає своє. Чи багато таких речей, які там зараз, наприклад, у нас, про які ми не знали або не вважали їх за шедеври, чи не вважали їх за мистецтво? Давайте отак простіше користуватися. А зараз вони до нас повернулися, так би мовити, от своїм кращим боком. Ну, Ну, з звісно, Пінзеля там палили печі, там, так. наскільки мені відомо, принаймні. Тому що це було ідеологічно те мистецтво, яке треба було знищити. Його перетворити в не мистецтво, а перетворити в дрова. Так? От. І зрозуміло, що прийшов час, коли знову ж таки з цих обрубків, а це були обрубки, треба було витворювати колекцію, чим і займався Возницький, так, їх згромаджуючи, і показуючи вже потім значення його в музеї. Тобто прийшлося знову відтворювати значення цього мистецтва. Але тут є і простіші речі. Ну, наприклад, там до середини 19, навіть до кінця 19 століття ніхто не вважав сорочку-вишиванку мистецтвом. Правда? Це ж народники вже. Да, це народне, це повсякденне. Ніхто цим не цікавився, ніхто не збирав ці колекції. Ну, але, наприклад, в тому ж самому Ужгородському замку я бачила одну з найгарніших колекцій українських сорочок, яких, ну, там можна просто говорити, що це високе мистецтво. От, Ну, то в так цьому що випадку хто формує моду? І чи можемо ті, ми. хто збирають колекції. Люди, які збирають колекціонери. Навіть якщо це музейні працівники, так? Тобто так само вони ж відбирають речі, і вони додаються до фонду, який там є. Або це приватні колекціонери, які це все потрошечки купляють, і потім це виставляють як з колекції такого. Чи можна говорити про український певний простір колекційний оцей? Можна говорити про колекційний простір. Інше питання, що він такий напівлегальний. Так? Тому що у нас все-таки немає закону про меценатство, і так само у нас немає закону про приватні колекції. Якби Якби цей закон був, то що? було б простіше ці колекції оприлюднювати і, наприклад, передавати в музеї. Розумієте? Тому що, наприклад, у людей є там колекції кераміки. У нас були прекрасні керамісти в 20 столітті. І люди тихенько собі збирали цю кераміку. Тобто це не просто там які-небудь там, для кави набори, а кераміка справжня, така мистецька річ. Їх збирали потрошки. Люди хотіли б це передати тепер, уже маючи це все, державі, так? Але вони не можуть цього зробити, тому що цю колекцію треба оцінити. Да? Тобто тут треба, щоб були експерти. В наших музеях немає експертів. Запрошувати експертів з музеїв світу дуже складно. Це страшно, але більшість тих картин, тих творів мистецтва, які є навіть в київських музеях, вони не атестовані експертами світовими. Я знаю, що ви за першим фахом кераміст, так? Тому я і згадала, А звісно, і амфора, і ви кераміку. працювали от в Так, цьому я напрямку? працювала на порцеляновому На заводі, так що заводі. я знаю всі технології виготовлення такого предмету. А що з українською керамікою зараз? З українською керамікою зараз дуже добре все, тому що насправді молодих талановитих людей є дуже багато. І ну, глиняне мистецтво, мистецтво глини, кераміки, так, у нас дійсно воно пов'язане з античністю. Тобто від античних часів через віки гончарі у нас були. І пупом Києва є урочище гончарі так само. Тобто нікуди вони не діваються, гончарі. Талановитих керамістів є дуже багато. Вони тихенько спродують свої унікальні речі. От, але знову ж таки, робити великі виставки, великі проекти, так само як і з текстилем, до речі, да, є досить складно. Вони з'являються, але це складно. Чи існує в Україні, от ви сказали про відсутність експертів, наприклад, чи існують критики
мистецтва в Україні? Існують критики мистецтва. Інше І чи питання. є у них запит на них? Запит є не в багатьох, звісно, медіа, тому що в 90-ті роки відбулося оце жахливе скорочення кадрів в усіх медіа. Як правило, це скорочення відбувалося по відділам культури. Так? Якраз по відділам культури, відділ критики, це було те, що відсікалось найшвидше. Так само до кожної виставки, чи до кожного каталогу, чи до кожного явища треба писати якісь тексти, тобто мистецтвознавчі тексти, як супровід, та? От, ну, як супровідні вони є. Критиків не люблять. Тому що ну, постмодерна епоха, от в якій ми знаходимося, вона все ж таки вважає, що критик, який висловлюється дуже різко, є критиком, ну, який забуває закони пристойності і толерантності. От. Тому у нас критиків з своєю дуже чіткою естетичною позицією немає. І запит є, а критиків немає. І очевидно, що а запит тоді в кого є? Ну, суспільства? Та, запит от на у людей тих, впливає хто... думка ваша, наприклад, як мистецтвознавця, піти ну, на ту чи іншу виставку? Так, впливає, тому що ну, мої поради, наприклад, так, вони впливають. Мої якісь статті, я небагато їх пишу, але інколи пишу. Ні, ну ви пишете статтю і кажете, я пішла, я читав їх. Пішла так. І на експозицію, і побачила, там... а там побачила те і те, там неправильно написано, і там те, неправильно і те, те. І те неправильно зроблено. Так, і відповідно я собі уявляю на місці там того директора музею, який мусить іншу статтю написати, що ви ж знаєте, у нас немає грошей. Ну, так, це зрозуміло, це перше, про що кажуть. Ми бідні, тому ми робимо погано. Але... Тобто виходить, взагалі поганого слова казати не можна. Так. От. Тому, але з іншого боку, знову ж таки, якщо пишеш концептуальну статтю, наприклад, ну, незгоди от з яким-небудь проєктом оновлення музею Шевченка, який пройшов наприклад. У нас, наприклад, да, який пройшов у нас абсолютно непомітно, да, на тлі всіх наших історичних подій, то потім тебе не дуже хочуть бачити в музеї Шевченка. Навіть з квитком? Навіть з квитком. Навіть з квитком. Так. Ну, а ви кажете, є запит. Значить, запиту в першу чергу немає ну, в музеїв, в митців, в арт-менеджерів. Так, тому що питання позитиву і негативу, так, у нашому суспільстві, воно все-таки стосовно мистецтва, воно все-таки говорить про те, що митців треба підтримувати, так, підтримувати добрим словом, підтримувати знову ж таки настановами, їх треба хвалити для того, щоб піднімати їхній рівень самоповаги. Скажімо так. Хоча, наприклад, різка критика, я так вважаю, вона також є твердженням того, що ти небайдужо ставишся. Вона створює дискусію, принаймні. Чи бракує нам загальної мистецької освіти? Дуже, ну, можливо, дуже примітивної, так? От на рівні там знання епох. Там, так. Я би сказала так, що кілька останніх років я спостерігаю, що там, в різних проєктах відбуваються оці нові форми лекцій, так? Читання лекцій чи пропозиції лекційної, і люди на них охоче відгукуються. Лекторії є в музеях, у Національному музеї, музеї Ханенків, і там ніколи не буває порожньо. Лекційні проекти з'являються при приватних галереях, і там завжди також приходять люди їх слухати. Так? Не академічні лекційні проекти. Це дуже важливо. Чому тобто, ви так підкреслюєте не академічні? А тому, що академічні? Академічна освіта, яка у нас є, так? А мистецтвознавча освіта – це академічна освіта. Вона є освітою, яка дає систематизацію, так? Знань. Не про історію мистецтва. Вона майже не дає нічого, що стосується теорії мистецтва, і вона не спонукає до суперечок, отак, до дискусій. Добрим словом про українську освіту. Ну, що сказати, я знаю всі її нюанси. На жаль, це так, тому що суперечки в освіті, ну, це взагалі рідкість. Мистецтвознавиця Діана Клочко сьогодні є гостею нашої студії. Мусимо зачепити, очевидно, і мистецтво, яке народилося
післямайданну або постмайданне мистецтво? Уже хтось, ну, вже ваші колеги, там, критики, зокрема, окреслюють це як наче новий етап. Хоча, ну, я не знаю, чи багато творів ми можемо вже, так би мовити, взяти в руки, подивитись, почути і побачити, і, зрештою, внести їх не лише як віяння часу і як, ну, певну хронологію і документалістику, як мистецтво, про яке сьогодні йшлося. От чи відчуваєте ви, чи можете ви говорити, що або закінчується якась епоха, або ж починається якась нова епоха в мистецтві? Не обов'язково з межею на Майдані, не обов'язково, бо, ну, складається враження, що, цей процес триває не один рік, і не три місяці, і не півроку. Так. Ну, стосовно мистецтва Майдану, все-таки це було дуже яскраве явище, так? Але це було вуличне мистецтво. Ми ж розуміємо, так, що це було не галерейне, не академічне мистецтво, а це було вуличне мистецтво. Це було мистецтво плакату, інсталяції, перформансу, хепенінгу і так далі. Тобто це було мистецтво, ну, короткочасне, те, яке не піддається музеїфікації. Так? І всі спроби взяти якісь артефакти і перенести в музей, ну, на жаль, ми розуміємо, що це спроби, які не є вдалими, скажімо так. Проєктів, які би відгукувались на Майдан, так, на те, що відбулося на Майдані, в якомусь іншому, складнішому, концептуальному, проєктному вимірі, вони є, вони з'являються. Але є тільки один проєкт поки що, який мені дійсно сподобався, який, я вважаю, буде, ну, якби введений в оцей новий канон. Цей проєкт, до речі, зараз є в тому ж таки музеї Шевченка. Це проєкт Петра Бевзи і Миколи Журавля «Ми просто йшли», так, в якому Шевченко присутній на Майдані, і люди, які, темрява, яка є на Майдані, і світло, яке є на Майдані, передано в зовсім несподіваних формах. Не буквально. Не буквальних. В формах незвичних, формах, які не є плакатними, так? І формах, які поєднані дійсно. Там є якийсь синтез не тільки двох художників, які добре ставляться один до одного, а й синтез якихось образних мов. Це дуже цікаво. І це виконано на дуже високому професійному рівні, дійсно. Тобто це професійні художники. Це не вуличне мистецтво. Якщо розширювати оці межі і говорити не лише про Україну, а й про світ. От глобалізація, техніка, електроніка, космос і так далі. От мистецтво потерпає. Ну, здається, років 100 тому Ортега там писав, що антропоморфне, здається, мистецтво, що людина перестала малювати людину, як вона є в житті, бо це перестало бути цікавим і так далі. Ну, бо є фотографія, зрештою. Зрештою. Так. І є, ми бачимо вже тепер і телебачення, і кіно, тобто людину треба передавати образ людини зовсім по-іншому. Але ситуація є в тому, що дуже довгий час після Другої світової війни мистецтво, світове мистецтво розвивалося такими великими проєктами, як Бієнал, так, як Маніфеста, наприклад, Венеційське бієнале. Кожна там країна представляла свій якийсь проєкт і вироблялось якесь таке загальне враження, що відбувається у мистецтві. І там дійсно картинності, наприклад, відбулось розкартинлення, так? Тобто картина перестала бути актуальним мистецтвом, так? Потім почала зникати скульптура як така, як жанр мистецтва. Це в історії мистецтва. Потім перестали зникати інсталяції ті ж самі, от, наприклад, параджанівські інсталяції, це вже анахронізм, так, для нашого часу. Хоча для свого часу це було дуже сміливо. Тобто на оцих таких великих всесвітніх ніби виставках, так, на цих бієналі, відбувався процес якби відмирання, скоріше, так, оцих класичних, звичних жанрів, ну і нових жанрів деяких. Зараз, коли люди приходять і дивляться ці всі проекти, а це величезні проекти, також створюється враження, що ці проекти вже не можуть бути, ну, якби, ні куплені, ні зафіксовані, так, в цій колекції. Тобто, з усім всім ще закінчився, ну, якби, оцей великий-великий термін колекціонування творів мистецтва, тому що твори сучасного мистецтва не є творами мистецтва.
це знову ж таки різка критика суспільства. Вони дуже соціально спрямовані. От це то, що у нас мало. От і це те, що має скоріше антиестетику, да? Те, що показує в себе безумство сучасного світу, всю недосконалістю, всю дисгармонійність сучасного світу. Тому це не погане мистецтво, а антимистецтво. Це не естетика, а антиестетика. Я, звісно, з вами не буду тут сперечатись. Чому? Ну, але ж прекрасне і потворне – це категорії естетики. Так. Але, знову ж таки, кожна епоха – прекрасне і потворне. Ну, Герніка це прекрасно чи це потворно? Ну, ви ж знаєте, що Герніка – це особливий твір, який довгий час, та, його не хотіли взагалі сприймати як твір мистецтва. У нього дуже складна історія, ну, переміщення навіть в Іспанію. Його Іспанія не хотіла бачити цей твір. От, тобто це якраз таки виклик, да, оцей був виклик показу війни в такий спосіб. В такий спосіб, да, який нікому не приємний. От, і тому вона втрапила тільки в категорію, ну, цього виклика, який все-таки національна спільнота прийняла, тільки в 70-ті роки після смерті Пікассо. Тобто його теж не так просто Герніку сказали «ах». Ніхто не сказав «ах». Це якраз і був цей дзвіночок антиестетики, так, яка потім, от 70-ті, 80-ті, особливо 90-ті. Вросла в естетику. Так. Вона стала ніби, ну, повсякденням, що це і стала естетика. Говорити різко, так, от, і говорити, ну, різко добре. Критично. Босх. Знаєте, от це таке, що найвідоміше, що, очевидно, глядачі знають. От, ну, там же ж теж, ну, дуже непрості, як на соцреалістичного або постсоцреалістичного цього реципієнта, споглядача, так, мотиви. Так, а чому вони непрості, знову ж таки? Тому що ми не знаємо літературної чи культурологічної основи, на яку вони створені. Ми не знаємо, чому він, навіщо, що це, відгук на що це було. І тому ми стоїмо перед ними як перед якоюсь загадкою, як системою загадок, так, візуальних загадок. Чи не тому формалізм в радянські часи був так критикований страшно? Ну, звісно, тому що якраз таки все в радянські часи все повинно було бути, знову ж таки, антропоморфним, приємним для погляду і прославляти людину, а не критикувати її. Тому відсутність критики у нас зараз є наслідком якраз цього радянського періоду. Тому що критика, соціальна критика, да, там, естетична критика, ну, на жаль. Добре, до України. Так. Українське мистецтво взагалі, воно має якісь оригінальні ідеї і мотиви? Ну, історично, не будемо казати зараз, за 20-те століття. Ви схильні критикувати, я так розумію, будь-кого, це ваша робота. Тобто, ну, що тут вихваляти ми навряд чи когось будемо. Я маю на увазі, чи створили українці або люди, які тут жили там протягом якогось там історичного відрізку часу, там за тисячу років, якісь оригінальні твори, не плагіат, не повторення там західної чи східної якоїсь культури. Ну, скажімо так, Софія Київська – це плагіат? Певною мірою. От, бачите, тобто все-таки ви вважаєте, що це плагіат. Да? Ну, принаймні, ідея ж була взята. Ні, такої ідеї більше немає ніде в світі. Ну, такої, але ж Софія вже була. Тобто... Так, тобто назва Софії була, але і вона була не одна. Але Софія Константинопольська не схожа на Софію Київську. Ну, не схожа, ні але... в чому. Ні, ну, але ж звідти принесли взагалі цю культуру. Ні, звідти будування. Прийшли майстри. Ну, майстри прийшли, принесли так, свою... Ну, тобто запросили сюди майстрів. В нашій церкві це ж візантійська культура, ну, почасти, так, або переважно. Так, почасти, і знову ж таки, тобто, знову ж таки, кожного разу, коли ми говоримо про те, чи є оригінальна українська культура, ми розуміємо, що вона пов'язана якимись дуже великими нитками, такими, не, там, навіть канатами. Це нормально чи ненормально? Так, тобто вона пов'язана, знову ж таки, я доведу до кінця, з широким контекстом, європейським принаймні, так? Ми розуміємо це, тому що дивимося ми знову ж таки на Андріївську церкву, ми розуміємо, що це за контекст. Да? Приїжджаємо у Львів, ми розуміємо, що це за контекст. І це контекст європейський. Україна, починаючи там з давніх часів, вона була пов'язана з тією ж античністю. Вона була частиною античного світу, там південь України. Так? Нікуди від цього не дінешся. Скіфське золото не з'явилось би, якби не було контактів скіфів з античними майстрами. Україна в тому ж і річ, що це є варіант європейського мистецтва.
один із варіантів. Але, наприклад, так, один із варіантів, національний варіант європейського мистецтва. Але, наприклад, його складові є дуже несподівані, так? Вони не схожі ні на складові, які є в Польщі, ні в Чехії, ні в Румунії, так? Тому що аналоги і польському, і чеському, і румунському, і навіть скандинавському у нас можна знайти. Про що це говорить? Не те, що ми відображення всього, так? І ми тільки якби відображаємо все на світі. Це говорить про те, що українці дуже добре сприймають чужі ідеї. Сприйняття чужих ідей йде дуже активне завжди. Добре, я інакше ще поставлю запитання. У нас часу небагато, щоправда, там 2-3 хвилини. От дивіться, от кажуть, от у нас є Пушкін, а у вас? А ви скажете, ну, Пушкін, але ж був Байрон, і після цього Пушкін був. Точно, або Шеньє. Скажімо так, ну, один Шевченко, він багато вже чого зробив в 19 столітті, так? Але у нас, наприклад, був Архіпенко. Це єдиний скульптор, взагалі єдиний скульптор, який зрозумів, що скульптуру можна будувати навколо пустки. В центрі кожної його скульптури є пустка. Зеро, нуль. Це тільки його ідея. Більше ніхто взагалі ніколи не будував скульптуру так. Інше питання, що музей Архіпенка знаходиться де? В Нью-Йорку. Так? Але він наш, він Архіпенко, він Архіпенком залишається. У нас так само є Малевич, так? Який ми знаємо. Він зробив цей квадрат, який став символом мистецтва ХХ століття. Ну і плюс у нас є прекрасні наїтівісти. Тобто у нас є Приймаченко і Катерина Білокур, яких не можна вже викинути. Да? Тобто вони є в історії великого всесвітнього мистецтва. Не можна сказати, що ми нічого не дали свого, а є тільки відображення. Проблема тільки в тому, що треба про це знати. Так, і прийти, і подивитися. Прийти, і подивитися. Або послухати. Що таке Україна єдина? От ви назвали якийсь ряд прізвищ, так, пов'язаних там з усім світом. Так. І можливо, через призму культури. Так. Що таке Україна єдина? Україна єдина – це не так давно народжений, там гасло, мото. Все-таки вона народжена в трагічні часи, в трагічні хвилини. Але цим мотом ми намагаємося шити оце печворкове якесь простирадло, так, українське. Тому що ми знаємо, що ця багатовимірність України в кожному із, навіть це не регіонів, так, можна сказати, в кожному з якихось куточків, вона дає оце відчуття надзвичайної строкатості. Це дуже строката річ. Тому, наприклад, останнє десятиліття в Україні в мистецтві основний стиль був кіч, народний кіч. Ну, тобто, що це таке? Це народне мистецтво тільки в стані такого буйства. Да? Тобто, надзвичайно. Це коли і будь-які соняшники поряд. На килимах. Так, і на килимах іде завгодно, і на головах у жінок. Тобто це скрізь. І оцей народний етнічний кіч, да, оце таке буйство етнічне, воно по суті єднає країну. Як для мене, наприклад. Тому що, якщо подивитись такий аспект, які-небудь випускні сукні дівчачі в усій Україні, вони знову ж таки будуть оця така етнічна кічуха. Це вже частина культури. Кіч. Так. Тобто до нього треба також поставитись, як до цього намагання, цього народу, да, знайти якийсь такий свій дуже активний, дуже такий замашний стиль. Це хороше слово – буйство. Це повинно стати терміном мистецтвознавства. Народне буйство. Народне буйство. Дякую вам за участь у програмі. Нагадую, що гостею нашої студії сьогодні була мистецтвознавиця і перекладачка Діана Клочко. На все добре.